Олег, бурячок. Так, фасоля така на тиках, бачите. Була цілена. І це у нас така картопля. Бачите, помідор. Від корінь вже дав йому відкритий ґрунт огірочки. Накрити їх краще. Вже є огірочки. Цвіте і кабачок. Кукуруза вже, бачите. А ця кукуруза жовто-синя теж. Пікінка. От така краса в нас вже. От і наша капуста. Слава Ісусу Христу. Слава Україні. З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні рішив показати свій невеличкий город. Що виростили, як росте. От така в нас кукуруза вже, бачите. Кукуруза. Це кабачок трохи сонечко. Листя впустив, то він піднімається на вечір. Скоро буде. Морковка, лагуна, огірок. Кажу, огірок, помідор кинули. І така в нас капуста. Є два види. Бачите, вже наливається. Вже наливається, така гарнесенька. Є номерна сакати. І оця, це, бачите, в неї навіть відрізняється. Там на кінці я вам просто покажу, що вони відрізняються. А це наш козачок. Бачите, теж наливається непогано, більш до гори козачок. А ця нижче, зараз тут на кінці вам покажу. Ну і бурячка посадив, тут рядок тільки. Це все, як кажуть. О, бачите, оце така, це номерна. А це вже така. Бачите, це сакати такі менші. І вони, бачите, розделисті, як на Аліну похожі. А тут наш. Ще було місце. Тут скинули редиску, адельку. Вже сходи. А і капусточку далі показую вам. От тут теж видно, бачите, от один сорт. Один сорт. Отут. А тут вже другий сорт. Бачите, а тут вже другий сорт. Непогано. Це було під плівку, а тут я скинув редьку. Не знаю, яка вона. Ну, редька. Чи чорна, чи зелена. Не знаю. Виросте, подивимося. Було під плівку, під дугами. Що довго не тримав, каже другі. Вона тоді йде в більше в листя, піднімається до гори. І слабіше, це треба було кожен день відкривати, накривати. Більше йде в листочки. Зараз різницю покажу. Почти один день посадяна. Це під плівкою. А зараз результат, бачите, великі листочки по боках. А зараз вам покажу просто-напросто, як я там зробив. От така краса в нас вже. Це в нас сьогодні тільки 26 чи 27 травня. Це брокколі. Теж від сакати. Це брокколі. Ну і пікінка. Бачите, вона наливається сама. Пробував для проби гумку, як говорили, вставити. Нічого, ну. Вистрілила гумка та й все. Другі кажуть, колготи старі порізать. Ну, а ми вирішили, як було. Вона сама нав'яжеться. Букові сьогодні зелені вони не йдуть. Мені не на вагу, звичайно. А так вона собі буде середина наливатися. І покажу, що вона зараз на літо не стрельнула. Вже би сутіття були всередині. А так непогано. Заказували собі і насіння, і касети, і плівка, агровикно, і такі не є, будь ласка, кому треба. Агротерем, вибираємо. Дуже добре. Ну і, звичайно, наші квітики. Навіть дивіться, який гарний, бачите, далеко. Почти як прапор наш, тільки другим боком. Бачите, жовтий є, і той, і такі більш. Сирена. Така гарненька. У нас кукуруза. Якраз я до неї дійшов. А ця кукуруза жовто-синя теж. Ну,
вона буде синя, дуже темна, звичайно, не під колір, але все рівно. Теж непогано. Це для проби десь 50 штук. А зараз покажу різницю капусти цієї і на городі в відкритий ґрунт. От і наша капуста. Капуста. Це вся вже козачок. Молоденька, бачите, вона тільки і наливається маленька. Але різниця, звичайно, є від агроволокна, від відкритого ґрунту і від плівки різниця постійно є. Оце у нас часничок вже такий, трошки дощик був, треба буде опять просапувати, ну і цибуля. Цибулю вже трошки на базар возили, зеленю і вже є ж маленькі, як то кажуть, цибулина. Беруть 4 штучки, 15 гривень. Беруть. Додому не привозили, як то кажуть. Ну і капусту чекаємо, теж щоб скоріше була. Ну і звичайно у нас кабачок був під, бачите, такими тептунами. В таких резинках він поправляється, але я вже його підняв до гори. Так як ночі вже у нас холодніші, тобто тепліші, закривати вже не накриваю. І вже, бачите, цвіте і кабачок. Самозапильний гібрид. Арал. Це арал. Тоже від сакати. Бачите. Відкритий ґрунт. Огірочки. Ще, правда, прийдеться агроволокном вверх накривати. Бачите. Показуємо, що ми посадили, чесно. Огірочки непогані. Тут трохи є різних сортів. Я б порадив, звичайно, накривати. Накрити їх краще. Хоч на вечір, потім відкривати. А так треба накривати. Якщо агроволокном, то можна і не відкривати. Це під агроволокно наготовили. Будемо накривати. Це я трохи посадив помідора. Бачите, помідор тільки прийшовся. Тільки він зійшов. Трошки дощик, але він, бачите, який гарний. Під корінь вже дав йому 13-40. 13. І в нас такий. А тут, як я говорив, була в мене цілина. Була цілина. І це у нас така картопля. Посадили, бачите, така картопля. Більше торф'яне. Картопля непогана, звичайно. Біла роса. Ну і є ще. Трошки взяли картоплі ми з собою. Я вам колись у відео своїх показував. Екзотик показував вам. Солоху показував вам. О, бачите, а це сині. І дає оттінки такі. Такий колір дає сині. Це є екзотик. Солоха, можна сказати так. І вже колорадів дуже багато жуків. Тільки цей і жуків. Пройшовся в полі, тут ще не проходився, в полі пройшовся NGO. Попадали. Там дається NGO в пакетиках на 10 літрів. Я на бризкавку кинув 2 пакетика. І результат добрий. Це синя всередині, а ось червону всередині хортиця я не, як то кажеться, тільки почав там виводити на Херсонщині. Так вона і в землі залишилась. Говорять, що картопля в буряні, почти, бо там в мене було багато, почти що вся посходила. Так як зими зараз не холодні, як то кажеться, морозів нема. Так як тут, зараз покажу теж нюанс, що картопля сама по собі сходить так само. Зараз підійду якраз і покажу. Це хвасоля така на тиках, бачите. От картопля сама зійшла. Трохи фасолі спаржевої. І дайкон у нас. Дайкон треба вже просапку робити. Будемо просапувати, бо кажуть, дощик один за другим.
мокрий, а якщо мокрий сапати, то це, вважайте, пересаджуйте бур'ян. Ну, я й по картоплі, що кажу, що зійшла вона, жуків багато, в цибулі навіть, бачите. І зайшов я в тепличку, тут у нас такий бурячок воден, бачите, ну вже є, вже можна і борщик зварити, зараз покажу вам, бачите, вже є бурячок, тут у нас помідори, ну а тут, звичайно, огірок росте собі, вже бачите, огірочки є, вже є огірочки, але пізніше я покажу, як я буду пасинкувати самі огірки, бо то вони будуть йти у мене по верху. Поверху. Трошка огірка ще пізніше вкинули, бачите, теж на подв'язку. Ну і помідори. Там наш горох вже готовий, вже діти лускають давно. Трошка перцю, трохи того. Ну а це ще розсада кавуна. Заберуть. Огірка ще є. І помідорів. Кавун. Кавун непоганий. Схожість 90. Хай буде 8. 99, бо не в кожній касеті. Мені писали, що взяли по 20 насінин кавуна різних сортів і зійшов не один. Я брав F1, брав я Топган, брав я Продюсер, Талісман, вибачаюсь, Талісман і Арашан. Схожість, бачите, непогана і кожен. І кожен, непогано. Це мені подобається, дуже добре. Схожість і так, кавунчик здоровенький. На ним дивитися треба, звичайно. Це теж якась буде копійка, тому що вирощую. Ну, не задарма. Трошки щось буде нам. І це все, звичайно, робота. Працювати треба. Бо так як тут менш взагалі не займається розсадою. Займаються, а ось висадка під дуги, отак, як я, не займається толком ніхто. Для себе, може, пару штук посадять. А щоб так трохи на продаж, бо це дуже багато для себе, звичайно, немає таких. Це я кажу про наше село, тут, де я зараз живу. Хоч на Херсонщині, у нас дуже багато займається. Плівка, город плівки. Бо люди йдуть, питають, що там у вас, що. Коли я відкрив плівку, побачили, що воно є. І який результат. Результат, звичайно, дуже добрий. Тому що у них через місяць десь буде капуста, хай ще 15. Ну, а тут, я думаю, до 10 вже можна було головочки по чуть-чуть деякі менші для себе будуть 100%. Ну, і пекінка теж, вона більш... Скоріш. Такий обзор нашого, як то кажеться, городу. І ще один бізнес маленький, жінки. Зараз покажу. Так, як ми любимо квіти. Бачите, посадилися там і тут. І вона посадила такі горщики, посадила, бачите, хризантеми. Різні кольорові. Вони невеликі. На цьому малі, сорт невеличкий. І так розсадила. До осені може бути куш великий. Можна собі продати за якусь копійка буде. Хоч можна було і займатися де хочете. А так все нема, що куш виріс довкола, обірвали. Ну, два мій кущики вже є. Навіть окропива непогано, бачите, теж би нас такої немає. У нас немає, а вона непогана. Тут кропиву і свиней кормлять, і варять курям з тим, і роблять
закваски на кропиві, щоб потім поливати під цей міндобрива такі. Наріжуть, водою залиють, воно прокисне і поливають. Так що, бачите, кропива. А тут їх вистачає, зараз покажу. О, бачите, от кропива вам. От кропива вам. Недавно тільки посили тут, і вона знову дошпав і пішла. Це кропива. Поближче кропива. Ну і насадили, щоб дітям було малини. Це ранні сорти. Це ранні, є і пізні. Ранні вже ціте, бачите. От такі у нас тут трошки, бачите, є холодочок, то чуть-чуть менше. Ну, буде пізніше, то нічого. Цей рядочок так ще нічого, а тут вже видно, навіть видно поряду. Бачите, тут трохи менше, буде пізніше. І на цьому я закінчую такий свій обзор. Як ми поживаємо, проживаємо. Тому що треба далі жити, як то кажеться, внуків доглядати, годувати і все різне. Всім здоров'я, Україні перемоги, ну і хлопцям теж вернутися скорішої перемоги і звернутися додому. До побачення.